Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавта Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті. І доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі. Будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз, доктор Барух, із сьогоднішнім уроком чи маєте ви правильний погляд на життя? Тобто, ви дивитеся на все з Божого погляду? Чи здатні ви розрізнити, що в істину несе в собі значення, а що є обманом фальшу? Розумієте, дуже багато людей, і дуже багато віруючих наголошують на речах, у яких Бог не зацікавлений якими він не займається, які не відзеркалюють ні його характер, ні його цілі. Отже, нам украй потрібно мати розрізнення. І коли Павло зустрівся з воскресним Спасителем, Месією Єшуа, він змінив свій погляд на життя. і ця зміна погляду дала йому радість. дала йому впевненість, дала йому справжнє бажання до життя. і він дещо зрозумів. Тільки через віру в месію він може поводитися так, як до вподоби Бога. А як це сказати у Що ж, дуже просто. Можна сказати ви лереха камуха». Люби свого ближнього як самого себе. Роблячи це, знаєте, що ви здобудете. Ви здобудете велику радість і достаток, і задоволення в своєму житті. Але ось проблема сьогодні замість хотіти бути благословінням для інших. Впливати на їхнє життя і зверніть увагу. Коли я кажу впливати на життя, я маю на увазі побожний, святий, праведний вплив на чиє життя а не маніпулювання, щоб спонукати їх робити те, чого хочете ви. але я маю на увазі використовувати біблійну істину, ділитися нею. Впливати на людей так, щоб вони жили в слухняності Боговіса. І ми побачимо, вивчаючи сьогодні, та протягом майбутніх тижнів, що тільки коли ви це робите, в результаті Бог вкладе в нас справжню радість, задоволення справжнє виконання своїх внутрішніх бажань. Можливо, ви цього не усвідомлюєте. Можливо, ви цього не прагнете, Але саме цього воістину бажає ваша внутрішня істота, ваша душа. і це не щось, що ви можете використовувати або знайти. Не те, що можете робити ви самі, Але це приходить від Бога. Це результат від нього і приходить у життя людини надприродно, духовно і підсумок, справжня та постійна радість, і ось що сумно. Багато людей цього бажають. Усі ми маємо цю необхідність. Ми були створені для цього, але більшість людей шукають цього неправильним чином, а тому не мають того, що шукають, і їхнє життя розчаровує їх. Воно йде в неправильному напрямку, і вони продовжують прагнути різних речей. Кажучи, якщо це не задовольнить мене, отже, ось це. Якщо я матиму більше ось цього, я буду щасливий. Ні, не будете. Не будете, доки не почнете жити з правильним поглядом, ставши новим створінням у месії Йошу. Візьміть свою Біблію, і знову подивімося. Ми в середині вивчення послання до Филип'ян у третьому розділі. Павло щойно сказав про перетворення, яке сталося з ним. Усе, що було важливо для нього, усе, чого він прагнув, чого досяг, усе це він вважав за втрату. І слово тут у сучасному івриті зрозуміло що це написано грецькою. Але слово з сучасного івриту узагальнює це. «Незик». Що воно означає збиток, і ось сумна правда. Багато людей прагнуть речей, які як вони вважають, зроблять їх щасливими, задоволеними, дадуть їм почуття внутрішнього спокою. А насправді ці речі, цей спосіб життя завдає їм збитку. То що каже Павло? Почнімо з місця, на якому зупинилися минулого разу. подивіться, будь ласка, послання до Филип'ян, третій розділ, восьмий вірш. Павло тут каже: «Тож усе я вважаю. Всі ті речі, які він мав, походження, те, що давало йому престиж, усе те, на що дивилися люди і казали. О, хотів би я бути як Павло. Павло в юдаїзмі досяг видатної позиції і жив дисциплінованим життям. Дисципліна – це добре, але необхідно, щоб вона ґрунтувалася на біблійній істині. а не на релігійній доктрині, вигаданій людьми. Релігійна доктрина та догма вигадані людьми. ввергнуть вас у неволю, і в такій неволі був і Павло бо робив він це, щоб одержати схвалення людей, а не для того, щоб жити до вподоби Богу. тому Павло каже: «Тож усе я вважаю за втрату. чому як ми сказали минулого тижня, ради переважного І це не лише перевага, а й безперервність. це не щось таке, що переривається і закінчується. але це слово означає сталість. Це слово перевага означає мати більше, володіти більшим. Це постійне досягнення того, що не висихає. він каже: ради переважного пізнання мисії Єшуа». і ось воно не лише те, що він існує, не лише те, що він зробив, але Павло має на увазі визнавати його і жити істиною про те, що він господь нашого життя. Павло каже, ради переважного пізнання Месії Єшуа. Знання його як кого, як мого Господа. А чому це важливо? Що ж це важливо, бо панування Месії означає, що він править вашим життям. Він спрямовує вас і приводить туди, де хоче, щоб ви були. і під час цього всього ви виконуєте його цілі. Коли ми є інструментом Месії, що бачить Павло? Павло бачить велике задоволення. Дозвольте мені спитати вас, ви воїстиму живете життям, яке задовольняє вас, яке вкорінене в радості. В радості ми про це порозмовляємо за кілька тижнів. Яка заснована не на обставинах, а на вашій ідентичності послідовника Месії. Ми можемо мати радість, і достаток, і мир у нашому житті, попри те, через що ми проходимо. Все залежить не від наших обставин, не від того, з чим ми стикаємося, а від того, хто ми є в Месії. Отже, Павло каже: ради переважного пізнання Месії Єшуа та знання Його як мого Господа. Він каже. Що я ради нього відмовився всього? Не чогось або більшості а всього він сміливо каже, все стало для мене втратою. Ця фраза про втрату стоїть у пасивному способі. Що це означає? Це означає, що більше ви служите Месії, що більше виходите в слухняності йому будучи спасенним його благодаттю то що ви розумітимете щодо світського? Ви розумітимете, що воно нічого не означає. всі ці речі, матеріальні речі, усі вони дідуть кінця. А навіщо нам бажати будувати своє життя, вкладаючись у речі, які одного разу взагалі втратять будь-яку цінність? Коли настане цей день, що ж тут варіант два. для більшості цей варіант буде першим, і це те, що ми помремо. І тоді побачимо, що все, чому ми надали значення, заради чого працювали, заради чого трудилися, все це не має ніякого вічного значення. Ці речі не пов'язані з Божим царством. і тоді ми шкодуватимемо і почуватимемося обдуреними. і ми були обдурені. Ми були обдурені ворогом, бо прагли, працювали, боролися за те, що не має вічного значення. Ці речі від початку й до кінця були порожні. Хоча ми й одержали їх, вони дали лише «скороминуще задоволення. Отже, Павло каже: ці речі, оскільки я знаю месію, і тепер бачу, що означає йти за ним. слухатися його всі ці речі каже він, стали для мене втратою. вони вже не мають значення. насправді він каже. Подивіться, кінець восьмого вірша. Він каже: я вважаю, що вони, і він використовує сильне слово сміття. Сміття. Чому? Що ж? Ідея тут така: ми не купуємо сміття. Сміття нам не потрібне. Сміття це результат використання чогось. Ми витягли все корисне і, використавши потрібне, викинули непотрібне. Ми позбуваємося цих непотрібних речей. Павло каже. Багато речей, яких ми прагнемо в житті. Що ж, ми їх використаємо і викинемо. але таке нам не потрібно. Нам необхідне те, що вічно те, що перебуває, те, що залишається, а це стосується Божого царства. про це й каже Павло, використовуючи ці терміни тож, дозвольте мені спитати у вас, чого ви домагаєтеся? Можливо, речі, речей, які в підсумку стануть сміттям, і ви їх просто викинете. Згадую, не дуже давно я їхав на машині, і ми проїжджали повз будинок, і там відбувався так званий гаражний розпродаж. і люди купували там ці речі. Знаєте, що це? Якщо подумати про те, які речі купують люди, то знаєте що Їм Ці речі насправді не потрібні. Використовувати їх не можна. речі зношені для них немає місця, і тепер їх намагаються позбутися удержати трохи грошей, щоб знову зробити те саме. Як нерозумно, ні. Вкладайте в те, що має тривалі вічні наслідки. Що каже Месія, він каже: прагніть того, що ні моль, ні іржа не винищуть із карабів Божого царства ось що засвоїв Павло. Такий його новий погляд на життя. Отже, він каже усі ці інші речі я вважаю сміттям, що і це ключовий момент. Мені треба змінити свої погляди. Якщо я не зміню свої погляди, то я не Бо тут слово грецькою хіна для того, щоб тут сказано про щось. І тільки коли це буде зроблено, коли це буде зрозуміло, прийнято, тоді буде результат. Без цього розуміння цієї дії, цієї поведінки, результат не стане реальністю. Отже, Павло щось каже: тільки коли ми маємо правильний погляд, небесний погляд, коли ми бачимо речі такими, які вони воїстину є, тоді, і тільки тоді ми будемо здатні зробити що. Дивіться, що він каже. «Щоб придбати месію. Дев'ятий вірш. І чого він бажає? Ось чого він бажає. Дев'ятий вірш. Щоб знайтися в нім не власною праведністю, яка від закону, Що він має на увазі під власною праведністю? те, що може зробити моє власне життя. Моя власна поведінка, тут використане слово праведність але мається на увазі праведність, як вона визначається релігійною догмою, релігійною доктриною. Праведність, про яку казали фарисеї. І Павло каже: вона не дає задоволення. Насправді, коли я зустрів месію, всі ці речі, які були для мене такі дорогі. Важливі, яких прагли інші фарисеї, каже Павло, все це я вважаю втратою, вважаю сміттям заради знання Месії як Господа. Знову подивіться дев'ятий вірш, щоб знайтися в нім. Цей термін Павло використовує знову і знову в нім, в ньому, в ньому. І що це означає в його волі? переживаючи його присутність у своєму житті, то я спитаю вас: ви ведені Святим Духом? Чи маєте ви особистий досвід з Месією? І ось до чого це зводиться? Якщо ви воїстину прийняли Євангелію і ви приймач через прийняття Євангелії, то ви будете тим, хто прийняв Святого Духа. Ви не можете не знати Месію. Ви переживаєте його, святий дух спрямовуватиме вас, навчатиме і приводитиме до істини. Ви цього не можете заперечувати. і Павло каже: ось що принесло йому задоволення. ось що змінило його життя. отже, ми читаємо щоб знайтися в нім не з власною праведністю, яка від закону але каже він, але з тією. І ось що він має на увазі: що звіри в месію. Ось що тут сказано. Звіри в месію, звіри, яку дав Месія, яку він відкрив мені. І тільки така віра може змінити погляд. Віра в Месію. і далі. Праведністю від Бога за вірою. Ця віра веде до праведності, яка не від людей, не від фарисеїв, але він тут каже з праведністю від Бога за вірою. Праведність від Бога, що це означає? Це праведність бажана Богові, та яку він вкладає у вас і оскільки він вкладає її в вас за вірою. Вона буде виявлена в вас у ваших діях, у ваших думках, у тій особистості, якою ви стаєте. ви змінені. Про це й казав Павло про радикальну зміну, яка сталася в його житті, коли він почав жити по іншому. не на основі релігійних вчень людей. А на основі духовного яке зробило що завдяки йому він став радісним, удоволеним та впевненим, Впевненим не в собі, а впевненим у месії. увійшовши у вічні взаємини заповіту з Богом. Тепер подивіться 10-й вірш щоб впізнати його і силу Його Воскресіння. Тепер ми приступаємо до речей, які дуже важливі знати Месію як Господа. Друге, переживати і саме про це ми й кажемо. переживати силу Воскресіння. І що це означає? Сила Воскресіння, коли Месія був воскресений з мертвих, це зробив Бог батько. Коли Месія був воскресений з мертвих, що він мав? Нове життя? Чому? Що ж дуже просто. Згадайте, як сказано, і ми довідалися з попереднього другого розділу послання до Филип'ян. Месія умалив себе, прийнявши витраба послуживши навіть до смерті, і він зодягся в людське тіло. прийняв вид людини. Ставши цілком людиною, він ніколи не втрачав ідентичності Божого сина. Але Він став цілком людиною. Але коли він воскрес із мертвих, він здобув нові якості. Що це означає? Він міг проходити крізь будинки. Пам'ятаєте, хоча двері були замкнені, він увійшов. Він був в одному місці і миттєво опинявся в іншому. це властивості нового тіла. Що каже письмо, що ж, Месія – первісток з мертвих. і цим самим сказано, що ті якості, які він має в цьому воскреслому тілі, матимемо й ми після того, як воскреснемо з мертвих. І в цьому новому тілі знаєте, що ми можемо робити? досконало служити Богові. Саме це і каже тут Павло. Подивіться текст ще раз. Він каже: щоб пізнати його, і не пропустіть взаємозв'язок між цими двома речами. щоб пізнати його і силу. Знання Месії дає вам силу, Силу воскресіння. Що це означає. Що ж, коли ми одержимо свої нові тіла, ми не будемо здатні грішити, а в цьому тілі ми грішитимемо. І ось чого Павло навчає нас. Ось його найвище бажання. І я сподіваюся, що й ваше найвище бажання, і це жити безгрішним життям. Жити вже сьогодні з цією силою, з цією силою Воскресіння, яка показує Воскресіння, і щоразу, коли ми чуємо цей термін, нам слід думати про Боже царство. Отже, Павло, кажучи, щоб пізнати його і силу його Воскресіння, має на увазі, я зараз хочу жити так, як житиму в новому тілі. в Божому царстві. Я хочу жити так сьогодні. Таке його бажання. В цьому була його мета. Продовжуємо читати. Він каже і участь я хочу переживати близькість з із Богом. Подивіться, що він каже та участь у муках його походу життя, і це ключовий момент. Усі ці речі йдуть разом. Ви знаєте месію і маєте потенціал жити життям царства. Коли ж ви живете життям царства? Воно так відрізняється від шляхів світу. і що це принесе? Це принесе муки, переслідування. Світ повстане проти вас, і Павло відкриває тут, що бажає цього, оскільки воно приносить спілкування з Месією. Розумієте, це зростання. Ми починаємо це місце. Повернімося до 10-го вірша. Павло каже, щоб пізнати його. Ми хочемо знати Месію краще і краще, краще і краще. І якщо любиш когось, що стосується моїх взаємин з дружиною, не так, що, так, я знаю її, але я постійно відкриваю в ній більше і більше. І що більше ви любите, то більше хочете знати до моменту повної прозорості. Ви нічого не приховуєте від дружини. Ви довіряєте, ви любите саме так. І Павло Він хоче бути цілком відкритим і хоче мати повноту пізнання месії. Він хоче знати його краще і краще. він каже про один із способів, яким ми це робимо. Зауважте, що сказано в 10-му вірші, участь у муках його. Коли ми готові страждати за свою віру, це приносить зміну. Яку змін? продовжуємо читати. Дивіться кінець десятого вірша, де він каже: уподібнюючись його смерті. Що це означає? Коли я знаю Месію, маю спілкування з ним. Я буду перетворений на подобу смерті його. Що це означає, Я готовий заради нього від усього відмовитися. Що зробив Месія? Він у досконалості виконав волю батька. Він не думав про себе, але від усього відмовився, коли молився в Гефсиманському саду. Не моя, а твоя воля нехай буде. І це привело його просто до Христа та всього супутнього хресту. І що це принесло? Це принесло перемогу. Отже, тільки коли ми живемо життям, слухняним Богові, ми матимемо перемогу, якої так хоче Бог для нас. саме цей відкриває нам тут Павло. щоб нам знати його, мати віру в Месію, знайтися в ньому справедністю від Бога. Щоб нам знати силу воскресіння мати участь у його муках, відкинути себе зазнати переслідувань до того, щоб уподібнитися його смерті. І він каже, таке моє бажання бути цілком присвяченим Божим цілям та волі. Подивіться, одинадцятий вірш. Він каже аби досягнути якось воскресіння з мертвих, Що Він цим має на увазі. Він буде воскресенний з мертвих, як і кожен віруючий, але він вирізняє, підкреслює те, що вже відкрив. І що це? Коли людина воскресне з мертвих, із з гріховним життям буде покінчено. Воскресіння приносить досконалість, духовну досконалість, робить нове праведне тіло в нашому житті. І це Павло хоче знайти зараз. Він хоче жити так, ніби він уже в воскреслому тілі. він хоче жити в повній слухняності Божим цілям. І він каже, не тому що я вже досягнув, але таке його бажання. Подивіться 12-й вірш. Не тому, що я вже досягнув або вже вдосконалився. він каже: я не досконалий, але бажаю цього. Ось що я хочу демонструвати іншим, але прагну, чи не досягну я того, чим і Месія досягнув був мене. Про що він каже? Про Божу мету нам необхідно щось зрозуміти. Месія спас вас. Він досяг вас через новий заповіт, через Євангелію. І досяг він вас із певною метою. І ось що Павло тут каже. Дуже просто Я Хочу виконати мету. Я хочу одержати те, заради чого Месія досяг мене. щоб я став, щоб я одержав, щоб я міг зробити, щоб я міг пережити. Ось що каже Павло в дуже ясних та явних термінах. Він каже: я хочу виконати Божу волю для мого життя. Причина, чому Месія досяг мене, спас мене, його мета, і я хочу цю мету виконати. А ви колись про це думаєте? Ви колись молитеся про це. Боже, ти спас мене і має бути мета для мого життя. Ти привів мене в вічні взаємини з тобою, і чи залишився мені день, чи рік, чи десять років, чи п'ятдесят років, або ще скільки, я хочу досягти того, Заради чого ти досяг мене? коли спас мене? я хочу переживати ці речі, робити їх, щоб виконати цілі, які ти маєш для мого життя. А в цьому суть духовної зрілості, і цьому присвячений Павло Отже, знов таки, вам треба спитати в себе. Нам з вами треба спитати в себе, Чи присвячені ми цим речам? чи прагнемо ми їх? Розумієте, здебільшого відбувається ось що ми маємо зовсім інший духовний підхід. Ми віримо. О Бог на моєму боці. Ось чого хочу я, і Бог я прийняв Євангелію. Я маю доступ до живого Бога. до цього могутнього бога, щоб те, чого я хочу, те, чого я бажаю, про що мрію. щоб усе це здійснилося в моєму житті. Якщо ви маєте таку віру, то ви в точності там, де ворог хоче, щоб ви були. Бо ви засліплені своїм бажанням замість прийняти об'явлення від Бога про його бажання для вашого життя. Ви матимете розчарування, матимете порожнечу і безсилля мати те життя, якого Павло бажає для вас. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш веб-сайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого месію Єшуа. Ісуса, у вашому ходінні з ним шалом з Ізраїлю!